В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква в цей день вшановує пам'ять нашої просвітительниці, великої равноапостольної княгині Ольги. Свята княгиня Ольга жила багато років тому назад, але вона своїм життям настільки яскраво прожила, що пам'ять про її труди, подвиги, про її благочестя свято зберігається до сьогоднішнього дня. Свята Ольга була великою княгинею. Історія говорить про те, що Свята Ольга прожила складне, важке життя, але воно було наповнене і прикрашене і добрими справами, і незвичайною мудростю цієї великої княгині. Коли князь Ігор ще був молодим хлопцем, і його дядько Олег управляв Київською Русью, один раз Ігор пішов на полювання і заблудився, йому треба було перейти на другий берег річки. І він побачив човен, і в човні була людина. Він попросив, щоб його перевезли, його посадили в човен, і він придивився і побачив, що це не хлопець, це дівчина, дуже красива. І він, як язичник, у нього появились якісь думки недобрі проти неї, але вона це зрозуміла і каже йому: якщо ти мене торкнешся, щоб обезчестити мене, то я кинусь в воду, і мені краще потонути в глибині водні, чим бути оскверненою тобою. І він зрозумів, заспокоївся, вона привезла його на іншу сторону річки, і вони розсталися. Наступив час князю Ігорю одружитися. Йому привели багато дівчат знатних, красивих, щоб він собі вибрав одну із них. Але він нікого не хотів брати собі в дружину, тільки княгиню Ольгу, ту дівчину, яку один раз побачив. І за нею пішли, привели її, і він одружився на ній. Вона була родом з Псковської губернії, ну сьогоднішньої Псковщини. І вона стала великою княгинею на Русі. Князь Ігор був войовничим і часто ходив походи, проводив битви, перемагав. І сталося так, що він прийшов в місто Коростень, нинішній Коростень. Тут була древлянська земля, і там його вбили. І княгиня Ольга гірко оплакувала свого чоловіка. Вони прожили разом 42 роки. І вона, як будучи з язичницею, вона рішила відомстити за смерть свого чоловіка. А древляни, побачивши красоту святої княгині Ольги, вони захотіли, щоб вона вийшла замуж за їхнього князя Мала. І вони післали посольство до святої княгині і кажуть: ну, сталося то, що сталося. Твого чоловіка вже немає, його не повернеш, то на тобі хоче одужитися наш князь Мал. І свята Ольга, ну, рішила відомстити таким чином. Вона побачила, що є шанс
це зробити. І вона каже, щоб ті посли, які прийшли до неї з цією звісткою, щоб вони сиділи в човнах, а вони їх щастю перенесуть в те достойне місце. І їх взяли з того човна, на човнах, на маленьких, перенесли в одне місце і кинули в яму, вони там загинули. Тоді, не получаючи ніякої звістки, древляни посилають ще одне посольство, ще більше, чим перше, знатних людей, щоб вони просили Ольгу стати дружиною їх князя. І вона цих спалила в бані. Потім вона пішла сама до них, до древлян, вже з дружиною, з воїнами, і вони вийшли їй на зустріч. Вони думали, що вона йде, щоб вийти заміж за князя їхнього. Але вона тих всіх, хто зустрів її, в них тих знищила і осадила місто. І цілий рік тримала в осаді місто, вони, місто не здавалося, княгиня не виступала. І вона таку хитрість придумала, вона через рік каже їм, я бачу, що ви не здаєтеся, і мені нема більше смислу тут стояти, осаждати вас, то я вам дам невеличкий оброк, такий налог на вас накладу. Ви це дадете мені, дасте мені, і я від вас відступлю. Нехай з кожного двора мені принесуть по 3 голуба і 3 горобці. Це буде ваша дань мені. А жителі почулися, кажуть, ну це жінка, мабуть, у неї розум не такий. Вона щось думає, що це для нас буде важко, це нам дуже легко буде. І вони від кожний двір виділив по 3 голуба, по 3 горобці. І вона приказала тим голубам і горобцям прив'язати до них лоскутки такі просмалені смолою, воском, запалити і пустити їх. І ці птахи полетіли кожен в свій дім. І раптом загорілося все місто. І княгиня Ольга взяла місто. І таким чином вона відомстила за смерть свого чоловіка. Но вона була тоді ще язичницею. І це було знаком благородства в язичському світі, коли хтось за когось мстить. Свята княгиня Ольга була правителькою Русі 10 років. Після смерті князя Ігоря. І вона мудро правила, вона мала мужський розум, мужську мудрость. Вона була жінкою, але розум мала як у совершенного чоловіка. І вона мудро управляла своїм княжеством. І коли її син Святослав виріс, то вона віддала йому княжиніє і сама прийняла хрещення. Вона, правлячи народом, займаючись державними справами, вона шукала Бога. Оце є свойство цілемудреної душі, що вона ніколи не заспокоюється. Чим би людина не займалася, якщо людина цілемудрена, то її розум завжди шукає Бога і знаходить, тому що Бог їй сам цільне, єдиничне, досконале существо. І його добре постигає той розум, який має цілемудріє, тобто цільне мудрування. І вона пізнала Бога. Вона зрозуміла, хоча, можливо, хтось їй в житті зустрічався, хто був християнином, хто її навчав істинами віри, можливо, це було
хоча в історії цього не значиться, але вона силою свого силомудреного ума пізнала Бога і захотіла прийняти хрещення. Свята княгиня прийняла хрещення. Одні ось історики говорять, що вона хрестилася не в Константинополі, а інші говорять, що в Константинополі. Но ті, що кажуть, що вона в Константинополі хрестилася, то говорять про те, що вона прийшла в Константинополь, її поважали, тому що Русь була сильною державою, і візантійці, вони дуже старалися мати з Руссю добрі зв'язки. І вона, коли вона об'явила, що вона хоче хреститися, то цар захотів взяти її собі в дружину. Він також овдовів і захотів женитися на ній. Хоча їй було вже 72 роки. Вона була не молодою, але була красивою, благородною. І він захотів взяти собі її в дружину. Але княгиня Ольга, ну, вона не виходила заміж після смерті князя Ігоря. І тепер не мала наміру цього робити. І вона потребила таку, теж таку хитрість. Вона каже, я хочу хреститися, але ти маєш бути моїм хресним батьком, каже імператору. І той погодився, її хрестили, і він потім каже, ну, тепер давай ми одружимося. Вона каже, тепер вже ми не можемо одружуватися, тому що ти мій хресний батько, а хрестний батько на хрещенниці не може одружуватися. І таким чином вона перемудрила цього греческого правителя і залишилася цілемудреною жінкою. Вона повернулася, вона привела з собою священників, і вона ще 15 років вона прожила після прийняття хрещення, і вона займалася тільки тим, що розповсюджувала святу православну віру. Вона хрестила людей, вона сокрушала капища ідольські, вона будувала храми, будувала монастирі. І вона це могла робити, тому що її ніхто не міг заперечити. Її син Святослав, він хоча не був християнином, але він благосклонно відносився до віри і дозволяв своїй матері робити те, що вона вважає за доцільне. І так, одна із таких хвиль возростання православної віри у нас на Русі була при святій княгині Ольги. Свята княгиня через 15 років вона представилася до Господа, їй було десь 90 років, і через 20 років після її кончини святий князь Володимир, вже внук її, якого вона виховувала, син Святослава, він вже охрестив ще раз Русь уже таким великим масштабним хрещенням. Так що сьогодні ми згадуємо свою просвітительницю, велику равноапостольну княгиню Ольгу, яка була прикладом для багатьох своїм мужнім життям, своїм високим інтелектом, розумом і своїм цілемудрієм. Це є ті дари Божі, які вона мала в собі. Але дар Божий, він завжди зігрівається людиною і повинен зігріватися. І коли людина має в собі задатки добра, які Бог поклав в людину, це називається духовні таланти. І що людина ці таланти возріває, розвиває своїм життям, своїми поступками, то ця людина стає ще більш талановитою, ще більш мудрою. І свята княгиня Ольга була саме такою княгинею, яка отримала від Бога один талант, а приумножила його в 10 талантів. І ми сьогодні святкуємо і радіємо, що у нас є така свята угодниця, яка є і нашою родственницею по плоті, тому що вона була княгинею нашої землі, і що вона є для нас тим прикладом, цілемудрія, яке робить людину сильною. Кожна людина повинна намагатися
бути ціломудреною, тобто вона повинна провести чисте життя. Якщо ми навіть спотикаємося, де спадаємо якісь пороки, немощі, то ми повинні каятися і знову себе виправляти. Буває так, що людина має якусь неміч, там падає в гріх, і вона бореться з ним все життя. Покаялася, знов пала. Знов покаялася, знов пала. Та людина, яка не перестає покаятися, та людина в кінці кінців перемагає свої немощі. Так що ми повинні, дорогі брати і сестри, намагатися жити ціломудрено. Якщо щось стається з нами, повинні стидатися і сказати: Господи, Боже, прости мене, я згрішив. Допоможи мені, Боже, більше цього не робити. І Бог обдарує нас тою мудрістю, яка потрібна людині для того, щоб нормально, без якихось потірь, трагедії пройти своє земне життя і досягнути вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині і безконечні віки. Амінь. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.